Підготуватися до найскладнішої в сучасної історії України зими мешканцям сіл Любопільського Старостинського округу допомогли довгі роки безгосподарності, що опанувало спочатку у Комінтерновському, а згодом і у Лиманському районі. Такі дотаційні села, як Любопіль та Ранжеве, до об'єднання у Визирську громаду фінансувалися керівництвом району за залишковим принципом. Тоді тотальне бездоріжжя, відсутність вуличного освітлення, часті відключення електрики, а разом з нею і води, призвели до того, що тут у кожному домогосподарстві є все необхідне, щоб протриматися при повному блекауті тиждень-другий. У принципі, в кожному дворі є колодязі, басейни так звані, да, під воду. І на сьогоднішній день я враховую, що люди їх теж приготували, і вони розуміють, що може бути в цьому проблема. Тобто з водою, я не думаю, що це буде дуже, не дай Бог, якихось випадків чрезвичайних, що це буде дуже здоровою проблемою. На території округу працюють 4 башти Рожнівського. За тривалою відсутності електрики водопостачання можна відновити за допомогою дизель-генераторів, які є у місцевих фермерів. Любопіль газифіцірований майже повністю, Ранжево газу нема. Так що тут теж розраховуємо, що якщо воно буде працювати, то з теплом теж буде все нормально. Ну і крім того, в багатьох, в принципі, в кожній хаті є і опалення на твердотопливні стоять, або котли, або грубки. На сьогоднішній день люди теж заготовлюють самі для себе. Вже не один десяток років опалює будинок взимку твердопаливним котлом родина Римарів з Ранжевого. Для цього вугілля потрібно на зиму до 2 тонн. Більше 19 градусів зимою не буває. Ну, нам достатньо. У нас є і дрова, у нас є і уголька немного ще зі старих времен. І тепер ми можемо загрузити відро, і нам вистачає, може вистачити до утра. Ну, дрова зараз стали дуже дорогі. Ми вечором на ніч закладаємо уголь. Ну, якщо вже коли холодно на вулиці, може затопити 12 днів, ну, в 3 часа дня. То, і то такі мелочовка всякий. Староста Любопільського Старостинського округу Олександр Рембич розповів, що сільрада надала дозвіл на розчистку лісосмуги, котра йде вздовж дороги на Визирку. І в нас сьогодні теж є домовленості про те, що ми можемо там 3 метри від асфальту, краю асфальта, ці дерева. Люди звертаються, і деякі, в кого є така необхідність, вони там теж їх підрізають, скажімо так. На думку Олександра Рембича, сьогодні вартість вугілля невиправдано висока, а його якість часто не відповідає необхідним стандартам тепловіддачі. Тому допомога жителям сіл у вигляді дров, які вони можуть самостійно заготувати, не порушуючи закон, є суттєвою підмогою у складний воєнний час.